Завіт на 50% не буває. Частковий завіт не буває. Можете сказати амінь"? амінь. Коли ми в завіті з нашим Господом, є умови, що він зробив для цього завіту, і що я маю робити в цьому завіті. І в цих умовах немає, що я це буду робити, а це не буду робити. Коли він заключав завіт, або він прийшов і через свою кров дав цей завіт, написано є ця чаша Нового Завіту в крові моїй. І цей завіт не є якийсь половинчатий, він не є короткостроковий, він є вічний, і він є повноцінний, всеом'ємлющий. Він для людини зробив все. Він для людини дав все. І він залишається вірний завіту своєму. Слава нашому Господу. Він вірний навіть тоді, коли ті, які в завіті з ним, невірні. Він залишається вірний. Життя людей на землі, вона якраз і. Господь передбачував, що не буде просте для людей, живучи в нашому тілі, ми в нашому тілі, не відновленому ще такого не воскресшому, не незміненому, а просто в тілі яке має яке ми маємо залишити в свій час, і воно повернеться, звідки воно взяте було, ми завжди будемо мати боротьбу, проблеми, спокуси через те, Господь дав свої заповіді, дав своє слово, дав для людини умови цього завіту, які має людина виконувати. І Христос сказав: заповіді мої не тяжкі. Їх можна виконати. Будучи в чилі, людина може виконати заповіді Божі. Вона може бути повноцінно в завіті на 100% з Господом. А ми вступали в з ним. Коли люди вступають в шлюб, і це також завіт, зараз є контракт. Можна заключити контракт. В контракті описується, що одна сторона робить, які обов'язки одної сторони по відношенню до іншої, описується. На що претендує інша сторона? Тобто, все це все прописується і оговорюється. Якщо це в контракті не написано, я можу це не робити, коли виникли якісь ситуації. Я можу ну, відмовитися робити. І мене ніякий суд не візьме за мою якусь недбалість у шлюбі, чому в контракті не прописано. Але з моєю дружиною в мене контракту не було. Хто сказав слава Богу? Звісно, слава Богу. Тому що це і так було задумано Богом. Там немає контракту, це люди придумали контракт. А між чоловіком і жінкою немає контракту. Там є. Там є завіт, в якому поєднуються двоє людей і стають одним тілом, який контракт, які умови. Це ми ставимо якісь умови від, наших, від нашого життя, від наших, таких, від наших бажань, які то виникають, знаєш? стосунки якісь вибудовуються між людьми. І це не від того, що Божі закони працюють, а закони гріха працюють. Деколи в людей через це те так стається. Тому що людина хоче свого. Людина хоче себе показати. Але безумовна любов, вона не шукає свого. Безумовна любов. І цієї любові так не вистачає для нас. Але в Бога вона є. Слава нашому Господу! Бо Бог є любов. І апостол Іоанн, він писав у своїх піснях до церкви, яка жила не в простих умовах в той час. І церква в теперішній час не живе в простих умовах. Ми кажемо, ми маємо свободу. Слава Богу за свободу. Слава Богу, за, за те, що ми маємо Біблію, за те, що ми маємо Євангелію, за те, що ми маємо зібрання. Це слава Богу за це все. Скажіть слава Богу. Слава Богу. Чому я так побуджую вас сказати деколи слава Богу, тому що це є спільна наша хвала для нашого Господа. І не лінуйтеся, горло не зірвете, не переживайте, та як Саша. Я не знаю, де він зірвав його, але це вже інше питання. Але коли ви в церкві будете славити Господа, то у вас хватить сили і здоров'я для того, щоб прославити його. Нас. Нас немає такого, знаєте, способності, щоб так прославити Його, як він достойний. Але коли є можливість, всяку можливість використовують для того, щоб прославити Його через своє життя, через свої діла, через славослов'ї. Прослав Господа, коли ти маєш можливість подякувати Його, бо Він достойний слави за той завіт, який він дав для нас. Цей завіт він гарантує для нас вічне життя. Цей завіт він гарантує для нас прощає наших гріхів. Цей за... завіт він гарантує для нас Божу охорону в нашому житті. Коли я запитував, чому ви хрестите малих дітей, ну кажуть, ну що це, щоб Бог оберігав дитину. Так люди розуміють, чому хрестять дітей. Щоб Бог оберігав дитину. Що ви би те чи інший обряд робите? Ну потрібно мені оце, щоб Бог допоміг мені. І коли ми маємо завіт від Господа, то ми розуміємо, що це є відношення не просто потребітельське, Не просто я в відношеннях в завіті з Господом. Що Він повинен мені все робити, все давати, Він мені повинен, Він не винен нічого мені. І з своєї сторони, мені кажеться, що я більше винен йому, чим він мені. Я більше йому винний, чим він мені, да він взагалі мені нічого не винний. Я винний перед ним. Коли я відчуваю, що я винний перед Ним, я каюся. Я змінюю своє життя. І апостол Іоанн в своєму післанні, і там три листи в нього є, і він звертався до церкви, до віруючих людей. І він говорив про те життя, яке з'явилося, про те, що вони бачили, що вони чули. І дуже ласково він звертається до віруючих людей. Діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. Діточки мої, це пишу, щоб ви не грішили. Тобто дає настанову і звертається до віруючих людей, щоб вони не відступали від Бога, щоб не порушували завіт з ним. Всякий гріх це порушення завіту з ним. І Він каже, пишу до вас, діточки, щоб ви не грішили. Але коли хто ізрішить, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника. Ми маємо заступника. В цьому завіті, Він пообіцяв за нас заступатися. І не тільки перед Отцем, коли ми каємося, Він не тільки перед Отцем заступається за нас. Але він ще наш заступник тут на землі, щоб диявол, який ходить, як рикаючий лев, нас не пожер. Він заступник наш, тому що він так сказав: Я тебе не залишу. Слава нашому Господу! Він тебе не залишить. Він заступається за тебе. Він є ободнуємо. Хто говорить, я пізнав його? А заповіді його не виконує, той неправдомовець і не має в ньому правди. Хто ж виконує Слово Його, у тому дійсно любов Божа досконала, по тому знаємо, що ми в ньому. Хто говорить, що в ньому перебуває, то повинен поводитися так, як він поводився. Дуже небезпечно мати завід. Або контракти з людьми, яких ти не знаєш. Навіть в цьому світі, коли люди договори ставляють, контракти різні домовленості, коли людину ти не знаєш, можуть тебе ошукати, можуть ошукати. Особливо коли дають тобі кредити і дрібненькими буквами пишуть те, що ти не можеш без лупу прочитати навіть. Це такі якби умови. Хочуть тобі допомогти, хочуть тебе виручити. Хочу, щоб тобі добре було, правильно все говорять. А мають на увазі, що? Заробити на тобі. Заробити на тобі, якби не заробляли б, не пропонували б. Ніхто не пропонував би, якби не заробляли б. Якби це не була б, знаєте, ловушка, то туди б. Ніхто не попав би, скільки людей попадали, коли вони робили те або не усвідомлювали до кінця, що мало бути. Господь Ісус Христос Він відкрив свою волю, відкрив через Ісуса Христа Отець Небесний, сутність свою, для того, щоб ми могли б розуміти, що ж Бог хоче від людини. Що хоче Бог від людини, це не дрібними буквами написано, це в історії написано, назавжди написано. І написано не просто буквами і чернилами, а життям Господа Ісуса Христа, який став людиною, який став, з'явилося життя, тому що всі були в смерті, але життя з'явилося. Слово стало тілом і перебувало між нами. Господь явив сутність свою. І Іоанн він говорить про те, що ми пізнали його. Ми пізнали Його. Сьогодні якийсь термін дається для молодих людей, що вони могли б більше. Ну, зрозуміти одне одного. Коли вони хочуть мати шлюбний завіт. Вони приглядаються, вони розмовляють один з одним. Ну і ця тенденція в світі вона набагато далі зайшла. Люди уже сім'ю створюють без завіту навіть. Але по Слову Божому ми бачимо, як Авраам. Заключав завіт з Господом, Бог пообіцяв йому землю, його потомкам землю. Він каже: Вийди, відділися, я тобі і твоїм потомкам дам землю. Він, це, цей народ буде моїм народом. Він пообіцяв все і заключив з Авраамом завіт. І цей завіт по сьогоднішній день існує. По сьогоднішній день існує, скільки, читаючи історію, скільки відступав ізраїльський народ від Бога, скільки Господь гнівався, але завжди залишався залишок, з яким Бог мав справу. Заради чого? заповіту із Авраамом. Завжди. І ми бачимо, як би історія не крутилася. Якби невеликий цей народ був, а Бог пам'ятає те, що він сказав Аврааму і він вірний залишається. Він змінився чи ні, брати і сестри? З тобою, який завід, гірший був заключений чи кращий? Ти в завіті кращому чи гіршому. Умови кращі чи гірші, чим з Авраамом. Як ви думаєте? Які вам умови? кращі чи гірші? В цьому завіті. В чому кращі ці умови? Це новий завіт. Це новий завіт. І завіт, який гарантує. Нову неб, нове небо і нову землю, на, на якій немає ось цих п'яти народів, які треба було, які цю, цю землю, знаєте, гріхом всю покрили, той що Авраам мусив, або потомки Авраамові мусили їх, знаєте, всіх знищувати. Де обітає правда там, ця нова земля, і нова. Він дарував не просто в тимчасове користування цю землю дає, а в вічне користування дає. Він пообіцяв перебувати завжди із своїм народом. Це його гарантії, це його умови, які пропонуються сьогодні для людини. Це в майбутньому. А тепер що? Ти колись не народ, а тепер можеш стати народом Божим через віру в Господа Ісуса Христа. Ти можеш стати. Ти можеш, маючи гріх, маючи минуле, за яке потрібно було платити смертю, ти звільняєшся від неї. Тебе Бог прощає від яких гріхів? Скільки гріхів? Від всякого гріха. Він прощає нам наші беззаконня і всі гріхи наші прощає. Слава нашому Господу! Це тепер. Коли ти звільнився від гріха, коли ти звільнився від смерті, коли ти від власті диявола звільнився, живучи на землі, Бог гарантував силу свою, благодать свою, дари свої для того, щоб ти жив переможним християнським життям. Скажи слава Богу, користуєшся цим чи ні? Чи може пливеш в цьому кораблі? І голодний, і чахнеш. Але в цьому завіті все включено, там все є. Наскільки моєї віри хватає користуватися всім тим, що Бог мені дав. В завіті, що Він мені дав? Деколи ми не знаємо. Але Іоанн каже, а, пізнаємо, що ми, а а тому знаємо, що ми пізнали його. Ми пізнали його, коли це є це відомо, коли заповіді Його виконуємо. Коли ми заповіді Його не виконуємо, то ми ще його не пізнали. Ми десь чули про нього. Ми десь, знаєте, нам розказували про нього. Але пізнати це я його заповіді знаю. А заповіді Його не тяжкі. І заповіді якраз дають нам можливість бути в ньому. Хто виконує Слово Його, у тому дійсно любов Божа досконала, по тому знаємо, що ми в ньому. Хто виконує Його Слово, у тому дійсно любов Божа. Любов Божа якраз з'єднує людину. Любов з'єднує людину з Богом. Божа любов дозволила Богу, знаєте, або Богу дала можливість, якраз Його любов безмежна, зробити все для людини. І ось зворотньо в нашому серці є любов, яка дає можливість нам виконувати його заповіді. Перебувати в ньому. Ця заповідь, яку ми сьогодні будемо звершувати, вона якраз говорить про те, що ми в ньому, а він в нас. Ми в ньому, а він в нас. І це не просто сьогодні тільки. Це до цього часу було. Брати і сестри, ви були в ньому, а він у вас. Ми були в ньому, а він в нас. Він зараз в нас, а ми в ньому. І завтра. Так само для нас важливо перебувати в ньому, що Він перебував в нас. Це єднання, це поєднання з ним. Коли хто поєднався з Господом, то є один дух з ним. Хто поєднався з Господом, то є один дух з ним. В тебе немає інших думок, ніж такі, як в Христі Ісусі. В тебе немає іншого характера, як такого, який в Христі Ісусі. Чому? Бо Він тобі, якщо ж проявляється щось інше, то це я, а не він. То це я, а не він. Через те потрібно, я, щоб маліло, а він зростав. Я менша, а він зростав. Тоді в нас буде перемога, тоді він буде відображатися в нашому житті. І тоді так буде, так і Йоанн наголошував для свої, для тих, хто буде читати його післання Діточки мої. Діточки мої, знову він звертається. Знаєте, мені я так читаю це післання, мені воно мені так воно подобається. Знаєте, ну так подобається. Ну, я доросла людина, мені казалось, би так потрібно по-армійськи до мене, знаєте, стань струньку і приказ якийсь. А мені подобається, як він каже. Я не знаю, я не вмію так, може вже вже навіть, може подобається, бо я вже від, знаєте, від подорослішав. Але мені так подобається. І він каже, діточки мої, це третій розділ, 18-й вірш. Не любім словом ані язиком, а ділом і правдою. Не любім словом ані язиком, а ділом і правдою. Такі відношення мають бути в церкві між членами церкви Такі відношення мають бути в сім'ї, і такі відношення мають бути з Богом. Не просто говори, я тебе люблю. Ви любите Господа чи ні? А ви знаєте Його? Ці питання, вони такі є прості. Як можна любити того, кого не знаєш? Але кого ти знаєш і любиш, а пізнаєш ще більше любиш? Пізнаючи його, ти ще більше любиш. Ще більше любиш. Пізнаючи його. Поверніться. Один... Коли я б сказав, би, коли ви кажете, да ми Бога любимо, поверніться в залі, подивіться, кого ви не любите в церкві або недолюблюєте. Бога люблю, а от брата недолюблюю. сестру недолюблюю. А цей мені не подобається зівітатися не буду. Ігор Петрович каже, вроді всі нравляться. Нравиться можуть всі, а от чи любиш всіх це інше питання. Це поверхностно так можна дивитися. Да, Гарні люди. А попробуй зустрітися, а попробуй ще служити. І ти побачиш, що любов потребує набагато більшого. Любов потребує набагато більшого. Вона потребує жертвеності. Любов потребує жертвеності. І цю жертвеність для нас звершив Син Божий Ісус Христос. Він віддав себе за нас. Він пішов на хрест, на муки, на страждання, коли ми були грішниками. Він помер за нас. Слава Ісусу Христу! Він віддав своє життя для того, щоб нас придбати, для того, щоб нас спасти. І в цей день хотілося б ще раз і ще раз сказати, як Іоанн говорив. Ці слова. Хто ж виконує Слово Його, у тому дійсно любов Божа досконала, тому то знаємо, що ми в ньому. Господи, поможи. Амінь. Господи, поможи. Сьогодні ми надіємося на Божу благодать, надіємося на Господа. І сам Господь Ісус Христос тої ночі, коли був виданий, взяв хліб. І переломив і сказав: це є тіло моє, яке за вас, за вас, за мене ломалося тіло Господа Ісуса Христа. А також взяв чашу і сказав, Це є новий завіт в крові моїй. Це новий завіт в крові моїй. Хай сьогодні цей завіт, він ще раз і ще раз нагадує нам про те, що ми в ньому, а він в нас. Господи, відображайся в нас, будь в нас, поселися в нас Духом Святим, і хай в нашому серці буде для Тебе храм, хай буде для тебе місце, хай буде повністю все, те, що моє, Твоє. Коли ми говоримо, що цей завіт, він є, знаєте, не частковий, то те, що його моє, а те, що моє, чиє. Його, Його. І дехто вважає зразу гроші, маєтки свої і все інше. Ні, здоров'я навіть. Коли ти слабеньке має здоров'я, він про це знає і це його. Це його. Ви думали про це чи ні? Подумайте, якщо все, то це ми не можемо відмежувати, відокремити. Все, що я маю, що мені Бог дав, це Його. Я маю з ним мати стосунки. Я маю з ним розмову мати. Я маю змінити те, що я можу змінити. Я маю спокійно приймати те, що я не можу змінити. Чому? Бо я в його руках. Він знає про мене, він пам'ятає про мене, і він ніколи не залишить, коли я довіряю своє життя. Ми зараз будемо звершувати цю видиму заповідь. Хай благословить всю церкву, всіх нас, браття, пройдуть для звершення служіння, А ми щиро помолимося. Боже, освяти нас, прибудь в нас, щоб ми могли плід для тебе приносити. Помолимося.